Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Срібло романчанина Сергія Гаврася на зимовому чемпіонаті Європи серед легкоатлетів категорії «Мастерс». Успіх наших борців вільного стилю на престижному міжнародному турнірі серії «Гран-прі» в Болгарії. Підсумки біатлонного сезону для сестер Семеренко, завершення зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини кубковими поєдинками. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Романчанин Сергій Гавраз до своєї багатої колекції спортивних нагород, у тому числі і на змаганнях легкоатлетів категорії «Мастерс», додав срібну медаль зимового чемпіонату Європи, який щойно завершився в іспанському Мадриді. У віковій категорії понад 60 років наш земляк став другим, метнувши 600-грамового списа на 51 метр 70 сантиметрів. Перемогу ж з новим рекордом зимових чемпіонатів Старого світу 55-75 здобув іспанець Луїс Фернандес Ногуейра. Олімпійські чемпіонки Сочі у естафеті біатлоністок сестри Валентина і Вікторія Семеренко за підсумками сезону 2017-2018 увійшли до чільної тридцятки кращих біатлоністок світу. У загальному заліку розіграшу Кубка світу Вікторія 15-та, Валентина посіла 21-ше місце. Крім того, Вікторія двічі ставала срібною призеркою у естафетах, як класичній, так і змішаній, а Валентина завершила сезон з однією срібною нагородою у естафетних перегонах. Двоє сумчан, вихованців заслуженого тренера України Юрія Голуба, відзначилися бронзовими нагородами престижного турніру борців вільного стилю серії Гран-прі «Дан Колов», який відбувся в болгарській Софії, і участь у якому взяло ледь не 400 атлетів зі Сполучених Штатів, Японії, Німеччини, Канади, Грузії, Болгарії, Молдови і України. Заслужений майстер спорту Світлана Саєнко у першій сутичці категорії 75 кілограмів виграла 7-1 у росіянки. У напівфіналі поступилися німкині, чинні чемпіонці світу і Європи, а у бронзовому фіналі здолала спротив польської борчині 6-2. Олександр Колдовський, він виступав серед атлетів вагою 125 кілограмів, у стартовій сутичці з мінімальним рахунком 0-2 поступився борцю з Росії, у втішній не залишив шансів японцю 10-0 і у боротьбі за бронзову нагороду з таким же рахунком переміг австрійського атлета. Гандболісти Сумського державного університету у двох домашніх матчах першості України у вищій лізі приймали другу на сьогоднішній день команду в турнірній таблиці «Динамо Полтаву». У першому довгий час пропонували суперникам відіграватися, доводячи свою перевагу до 6 м'ячів, а на перерву пішли за рахунку 16-12. На жаль, у другій половині матчу полтавчани значно додали, видріпавши нічийний результат 29-29. Повторний поєдинок з рахунком 23-21 виграли гості, зміцнивши позиції команди Максима Кунпана на четвертому рядку турнірної таблиці. Голова громадської ради з фізичної культури і спорту, депутат обласної ради Олександр Стрельченко і директор навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Ляной, відзначили кращих атлетів області за підсумками останніх місяців минулого року. Лауреат жовтня, чемпіон Європи з боксу серед молоді Максим Галінічев на тренувальних зборах і свою нагороду отримає найближчими днями. Кращим у листопаді став дворазовий чемпіон світу з військового багатоборства у ваговій категорії 65 кілограмів аспірант педагогічного університету Олександр Хоменко, який відзначився в першій українській столиці. А студент Інституту фізичної культури Олександр Козлов, він в угорському Будапешті здобув 3 медалі найвищого гатунку на змаганнях розіграшу Кубка світу з панкратіону у вазі 66 кілограмів, на думку експертів громадської ради з фізичної культури і спорту, став кращим атлетом Сумщини грудня 2017 року. В чемпіонаті України з футзалу серед атлетів з вадами зору перемогу прогнозовано святкувала перша команда Сумщини, основа національної збірної України, яка володіє усіма можливими титулами у цій нозології. Команда заслужених тренерів України Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова переграла 3-1 чернігівчан, 3-2 збірну Донеччини, 2-1 тернопільчан, 9-0 суперників з Харківщини, святкувала технічну перемогу над другою збірною нашої області і з 15 очками стала чемпіоном України. 12 у збірної Чернігівщини, 9 у донечан. 4 команди дівчат розіграли кубок директора навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету з футзалу. Серед учасників – Низівський «Кристал», вихованки ДЮСШ «Барса» і ДЮСШ «Недригайлів»,
а також господарки турніру, студентки Інституту фізкультури Сумдипу імені Макаренка, вихованки заслуженого тренера України Віталія Лапицького. Матчі відбулися за коловою системою, грали два тайми по чверть години. Вже у першому зустрілися фаворити студентки педуніверситету Інезівський «Кристал», який програв своїм старшим суперницям 1-2. У другому так вже вирішила примхлива фортуна, суперничали команди, які у підсумку посіли два нижніх місця в турнірній таблиці «Барса» і «Недригалів», обмінялися двома голами. Обидві згадані мною команди у очному протистоянні поступилися студенткам з однаковим рахунком 1-6, і обидві зазнали поразок від «Кристала» – «Недригалівки» 1-7, а «Барса» 1-3. Тож головний приз дістався господаркам турніру, які виграли усі три матчі. «Кристал» – другий, а «Барса» замкнула трійку призерів. Наступного року всіх учасниць запросили на черговий подібний турнір, дехто вже може взяти у ньому участь у складі команди педагогічного університету. Далі про футзал чоловічий. Тиждень, що минув, був надзвичайно насиченим на різноманітні події. Так, новоспечений чемпіон Асоціації футзалу Сумщини «Технологія», вигравши 4-2 у Житомирської «Енергії» і поступившись 1-5 Вінницькому «Володимиру», з другого місця у групі вийшла до 1/8 фіналу аматорської футзальної ліги України. Ну а далі поступилася 3-6 Херсонській «Амалтеї» і припинила боротьбу за нагороди. Бронзовий призер зимового чемпіонату АФС «Фудцентр» у першому домашньому чвертьфінальному матчі плей-офф першості України у другій лізі з рахунком 6-4 завдав поразки Сєвєродонецькому «IBT», а вчора виграв і повторний виїзний поєдинок 4-2. А у четвер, 29 березня, в Ромнах відбудеться перша серія двоматчевого протистояння технологій і рятувальника на цій же стадії плей-офф у другій лізі українського футзалу. Справжнє футзальне святкове шоу відбулося минулої неділі на паркеті легкоатлетичного манежу. Асоціація футзалу Сумщини завершувала зимовий сезон 2017-2018 вирішальними зустрічами у вищій і другій лігах, а також двома кубковими поєдинками. Як і очікувалося, у вищому дивізіоні «Сумиобленерго» впевнено розібрався з «Нікмас» 6-2. Комсервіс «Сумдиу-2» несподівано вирвав перемогу у «Насос-Енергомаша» 2-1. «Інтернешнл» не зміг на рівних суперничати з «Сагасітас», програвши 2-4. А «Серж» подарував технічну перемогу, а з нею і чемпіонські нагороди «Сервіс Люксу», який у підсумку на 3 очки випередив «Енергетиків» і на 12 очок «Сагасітас». А тепер про найцікавіше, що відбулося на недільному футзальному святі. Першими на паркет вийшли фіналісти розіграшу Кубка Ліги АФС «Бон Вояж» і «Юнітас». Цей турнір був проведений, аби команди першої і другої ліг, які завершили сезон раніше, мали можливість співставити потенціал цих двох дивізіонів. Фаворитом, звичайно, вважався першоліговий «Юнітас», а от рахунок відкрили мандрівники з «Бон Вояж». Арсен Дрижов на 8-й хвилині скористався розгубленістю своїх опікунів на п'ятачку перед воротами, а за 4 хвилини рахунок вже 2-0 після влучного удару Олександра Сахненка. До перерви Олександр Мірошников дещо полегшив завдання для своєї команди, яка спільними зусиллями за принципом немиттям та катанням розмочила рахунок. А от у другій половині зустрічі «Юнітас» поставив усі крапки над «і», переконавши гравців «Бон Вояж» у тому, що два м'ячі, забиті ними у дебюті матчу, це все, що дозволить команда з вищого за класом дивізіону. Руслан Костенко на 27-й зі штрафного зрівняв шанси на успіх, а за 3 хвилини Тимур Коваль вперше виводить «Юнітас» в лідери кубкового матчу. За 2 наступні хвилини ігрового часу «Бон Вояж» двічі починав з центру. На 31-й хвилині Роман Єременко потужно пробив здалеку, а невдовзі кіпер «Юнітаса» Сергій Крамаренко покарав суперників за відсутність концентрації, коли «Бон Вояж» грав 5 польовими. Його відчайдушна спроба поцілити у незахищені ворота увінчалася успіхом – 5-2. Той же Єременко на 36-й хвилині у тому ж стилі оформив дубль. Владислав Чечотка став останнім, кому партнери по команді довірили вирішальний удар у квесті для голкіпера із захисту «Бон Вояж». Ну а переможну крапку у цьому протистоянні на 50-й хвилині поставив Руслан Костенко. 8-2. Більш ніж переконлива перемога «Юнітаса», який кубкову перемогу додав до срібних нагород в чемпіонаті першої ліги. Золотий матч двох команд, які за підсумками зимового регулярного чемпіонату у другій лізі набрали однакову кількість очок, мав дати відповідь на питання, а хто ж кращий. Претендували на цей титул «Гранум» і «Оріон». Перший вдало почав сезон
І за кілька турів до його завершення було схоже на те, що саме він і стане переможцем. Другий вчасно скористався кількома помилками сніжківців у заключних матчах. Обміни трьома голами з Олімпіком і у очному протистоянні цих команд – прикра поразка від Хулл-Сіті, тож участь у золотому матчі Оріон таки заслужив. Доля цього протистояння вирішилася практично у першому таймі. Гранум значно активніше атакував ворота суперників. Створив кілька ледь не 100% моментів для взяття воріт і тричі взяв їх. Рахунок на 7-й хвилині відкрив Олександр Бокач, на 20-й Роман Страшенко допоміг суперникам автоголом, а на 24-й потужним ударом зі штрафного у роздягальню Оріону підсумок першої половини підбив Ян Загорулько 3-0 на користь Гранума. Друга половина матчу подарувала глядачам чимало валідольних епізодів. Приблизно рівні шанси змінити рахунок мали обидві команди. Кілька разів на шляху м'яча опинялася стійка воріт, але раз він таки сколихнув сітку. На 35-й Роман Страшенко реабілітувався перед партнерами за прикрий автогол, розмочивши рахунок. Що поробиш, але це було все, на що того дня спромігся Оріон у протистоянні з Гранумом. Золото другої ліги Асоціації футзалу Сумщини поїхало до Сніжків. Те, що суперником технології у фіналі розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини став рятувальник, який на шляху до вирішального матчу переграв «Динамо» 4-1, дивом назвати аж ніяк не можна. Дивно те, що роменчани чемпіонат завершили аж на 4-му місці у суперлізі, без шансів бодай на бронзу, пропустивши на 2-ю і 3-ю сходинки Лекс ВСК з футцентру. Тож примхлива фортуна дала Ігорю Салівону і компанії можливість здивувати чинного чемпіона у боротьбі за почесний трофей, який до цього вигравали «Вікторія», «Динамо» і «Сумдеу». Суперники добре знайомі, знають тактичну побудову гри свого візаві, майже на рівних зіграли між собою у 2 зустрічах у рамках чемпіонату. Обмін 2 голами у першому полі і перемога технологій у 2-му з мінімальною перевагою рахунку 2-1. У першій половині зустрічі активніше виглядали роменчани, створивши ледь не утричі більше гольових моментів перед воротами Антона Гуменюка. Технологія відзначилася парою атак, але Юрій Козаченко був того дня на висоті. Безгольовий перший тайм і стало зрозуміло, що долю Кубка АФС може вирішити один влучний удар. Друга половина надзвичайно напруженого матчу за технологією, яка докладала максимум зусиль, аби завершити сезон переможним дублем. У 2-му таймі команди лише накопичували фоли. За 12,5 хвилин їх було по 4, але до пробивних справа так і не дійшла. За 10 хвилин до завершення основного ігрового часу почався відкритий футзал, і отут рятувальник використав свій шанс. На 46-й Володимир Чухненко потужним ударом під поперечину воріт Гуменюка виводить свою команду в лідери. Одразу після цього технологія починає грати 5 польовими з Євгеном Петраковим. Не встигли вгамуватися емоції на трибунах, як Чухненко оформив дубль, скориставшись помилкою технологів при передачі м'яча. 2-0. Отже, все, справу зроблено. Ані переможного результату, ані відповідного настрою гравцям рятувальника не зіпсував навіть пропущений за 26 секунд до сирени м'яч, якого у ворота Юрія Козаченка упхнув Олександр Стрибак. Рятувальник стає 4-м володарем Кубка АФС за історією розіграшу цього трофею, з чим можна щиро привітати роменчан. Сложний матч, звісно. Очень хороший соперник, принципиальный для нас соперник. Но сегодня, я думаю, счет на табло отображает и рисунок игры. Мы заслуживали, я думаю, на победу. Что касается в общем чемпионата, да, 4-е место, скажем так, для нас непривычно, не, можно сказать, неудачное выступление в чемпионате. Но, наверное, все-таки на данный момент это то, на что мы сейчас, так сказать, заслуживаем. Ну, у нас еще осталась вторая лига, также же на стадии 1-4 мы играем с этой же командой, с технологией. Будем стараться обыграть по сумме 2 встреч и выйти в финальную часть. Вот так вот. Церемонія нагородження переможців і призерів зимового чемпіонату в усіх 4 лігах і тріумфаторів 2 кубкових турнірів під егідою АФС стала яскравим завершенням спортивного свята. Рятувальник, який вже має у своєму активі чемпіонський титул літнього сезону 2016 року, своїм заслуженим кубковим успіхом підсолодив гірку пігулку фіаско зими 2017-18, лишившись поза медальною зоною. Додам, що кіпер рятувальника Юрій Козаченко увійшов до п'ятірки кращих гравців Суперліги. Технологія делегувала до неї одразу 3 своїх гравців – Андрія Бурдюга,
Аділа Велієва і Євгена Петракова. Команда повторила свій попередній успіх зимового сезону, а до переможного дублю в сезоні поточному їй не вистачило пари днів відпочинку після участі в чемпіонаті аматорської футзальної ліги України і трішечки фарту. Відзначили організатори і кращого гравця зимового чемпіонату АФС. Ним став універсал фуд-центр Максим Мисловський, одержавши від туристичної компанії «Бон Вояж» сертифікат на тур вихідного дня до Європи. Сподіваюсь, там йому дуже сподобається. Відбулися матчі 24-го туру першості України з футболу у першій лізі. Якщо охтирський нафтовик «Укрнафта» засмутив свою торсиду другою поспіль поразкою з мінімальним рахунком, цього разу виїзною від Волині, то «Суми» порадували своїх оболівальників несподіваним виїзним успіхом у матчі проти харківського «Геліуса» 4-0. Команда обласного центру вистрибнула із зони виліту 14-те місце з 23 очками. Нафтовики зміцнили в ній свої позиції 20 очок і передостаннє 17-те місце. 1 квітневого дня обидві команди Сумщини грають домашні матчі «Суми» проти Волині, але в Луцьку, нафтовик «Укрнафта» в Охтирці з Полтавою. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець березня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете також подивитись і на сайті ATV.Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!